9 на годинниках про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії. Анна Мірошниченко, вітаю вас. Інтенсивність боїв знизилась, ситуація повністю стабілізована, ворогу не вдалося прорвати лінію оборони українського війська. Про ситуацію на Харківщині повідомили бійці підрозділу ударних безпілотних авіаційних комплексів «Гострі картузи». Водночас кажуть, що ворогу вдалося зайняти кілька сіл практично на кордоні. Утримувати їх було стратегічно тяжко. Про деяке просування ворога говорить і військовий 24-го штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов на позивний «Осман». Водночас він повідомив про велику кількість знищеної ворожої техніки. Шановні українці, харків'яни, всім доброго та бадьорого українського ранку. Їдемо тримати оборону на харківському рубежі. Харків тримається, і не тільки тримається, і ще й добряче насупає, яка намагалася атакувати вчора зранку. Тож, друзі, від гострих картузів передаємо всім вітання. Все буде Україна. У ранковому зведенні Генштабу інформують про 13 бойових зіткнень на Куп'янському напрямку. Кажуть, сили оборони відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Синьківка, Берестове Харківської області, а також Стельмахівка Луганської. На Слобожанському відтинку фронту окупанти намагалися атакувати 9 разів. Сили оборони відбили ці спроби біля 8 населених пунктів Харківщини. В Інституті вивчення війни кажуть, що ворог нині перебуває за 30 кілометрів від Харкова, але захопити місто росіянам не вдасться. Ворог не має необхідного стратегічного резерву. Аналітики стверджують, що наступ росіян у Харківській області – відволікання українського війська з інших критичних ділянок – фронту на сході України. Саме позиції на східних рубежах називає основними напрямками ворожого удару керівник Центру протидії інформації при РНБО. Андрій Коваленко стверджує, що загарбники планують посунути, зокрема, на Покровськ, Часів'яр та Костянтинівку. Намагатимуться зменшити присутність, як вони думають, кількості сил оборони безпосередньо на сході, де планується головний удар ворога. Знову ж таки, це Покровськ, Часів'яр, Костянтинівка – це ті напрямки. Ну і також варто говорити про Курахове, варто говорити про Мирноград та про інші міста. Це головна зона удару ворога. Росіяни можуть готуватися до масштабного наступу на Харків. Цього не виключають у Сполучених Штатах, заявив про це речник Білого Дому з питання безпеки Джон Кірбі. З його слів, є тривожні ознаки того, що росіяни готуються застосувати далекобійний вогонь. І додав, вони б не стали цього робити без планів напасти на місто. Водночас, за словами Кірби, Сполучені Штати не очікують серйозних проривів з боку РФ. Вашингтон працює у посиленому режимі, щоб забезпечити Україну зброєю. І про виділення нового військового пакету допомоги від США оголосив Білий Дім. Його сума – 400 мільйонів доларів. У списку – ракети для систем «Петріот» та «Насамс», додаткові системи «Хаймарс» і артилерійські снаряди. Також передадуть БМП «Бредлі» та бронетранспортери М-113. Україна отримає протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», ракети «Харм», стрілецьку зброю та патрони до неї. Палала нафтобаза на території окупованої Луганщини. Напередодні ввечері у місті Ровеньки пролунали вибухи, зайнялася пожежа. Місцеві викладають відео з місця прильотів. Гауляйтери повідомляють про одного загиблого та 6 поранених. Гучно вночі було і в російському Білгороді. Попередньо це була атака безпілотників. Місцеві жителі поширюють відео з місць прильотів. За даними тамтешнього губернатора, внаслідок атаки є руйнування щонайменше в 20 будинках. Пошкоджені автомобілі також звітують про 8 постраждалих. Російське Міноборони відзвітувало про нібито збиття 21 безпілотника. Поїхали, чи нахуй?
104 бойових зіткнення відбулося на фронті минулої доби. За повідомленням Генштабу, Збройні сили України відбили 9 ворожих атак на Слобожанському напрямку і 13 на Куп'янському. Поблизу Макіївки, на Луганщині та Торського, на Донеччині супротивник здійснив 11 спроб штурмувати наші позиції. На Бахмутському відтинку сили оборони 18 разів стримували кремлівських загарбників поблизу Білогорівки, Роздолівки, Богданівки, Калинівки, Виїмки, Кліщіївки та Андріївки. Складною ситуація залишається на Авдіївському напрямку. Наші захисники відбили там 24 атаки в районах населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Сокіл та Уменське. На Новопавлівському напрямку ворог 3 рази намагався прорвати оборону наших військ. Іще 14 спроб було на Оріхівському напрямку біля Старомойорського та Роботиного. І далі до втрат. Понад 481 тисячу окупантів вже знешкодили Збройні сили України. Про це повідомляє Генеральний штаб. Тільки за минулу добу ворожі лави порідшали на 1320 загарбників. Наші захисники знищили 1,5 десятка танків і 4 десятки бойових броньованих машин. На іржавий непотріб перетворили 55 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, а також 1 засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли 42 ворожих безпілотники, 1 крилата ракета, більше не заведуть свої двигуни, 64 автомобілі кремлівської армії та 9 одиниць спеціальної техніки. Росіяни завдали ракетного удару по Запорізькому району. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також загарбники 380 разів обстріляли прифронтові населені пункти області. Били реактивними системами залпового вогню, артилерією та безпілотниками. Зруйновані понад 20 житлових будинків. Брали, брали і не взяли. 9 травня – сакральна дата росіян минула, так само, як і так звана інавгурація Путіна. А Часів Яр під контролем Сил оборони України. Окупанти не спромоглися захопити місто до поставлених їхнім командуванням дедлайнів. У Часів Яр супротивник кинув найкращі свої війська, багато техніки. Але попри потужні обстріли та цілодобові штурми, наші армійці героїчно продовжують тримати місто. Як провалилася операція окупантів та чому їм так важливо захопити Часів Яр, Марта Шикула розповість. На цих страшних та вражаючих кадрах від підрозділу «Гурмо» «Кракен» битва за місто Часів Яр на Донеччині. Його окупанти рівняють землею. Довкола випалена земля та зруйновані будинки. Живий, живий ти як? Зайти до Часового Яру окупанти намагаються з кінця минулого року. Командування супротивника наказало своїм солдатам захопити його до 9 травня за будь-яку ціну. Туди ворог кинув свої кращі сили. На місто сунуть елітні десантники, мотострілецькі полки «Добробати» та штурмові роти «Шторм-З» та «Шторм-В». Проти нас задіяно десь біля 25 тисяч особового складу російського. Значне угрупування, вже значна артилерія, СЗО. Однак у них не є нестача безпосередньо артилерійських пострілів. Вони на сьогодні взагалі по всій лінії фронту здійснюють так 10-12 тисяч пострілів. Це досить таки незначна кількість для таких активних атакуючих штурмових дій. Тому вони намагаються перекрити цю нестачу з артилерії в пострілах саме за рахунок повітряної складової. Вони використовують саме КАБи безпосередньо по всій нашій лінії оборони. Вони намагаються їх задіювати для того, щоб порушувати наші оборонні споруди, для того, щоб полегшувати для своїх вже наземних сил атакуючі дії. Попри велетенські сили та всі старання російської армії, їхня місія успішно провалилася. До 9 травня Часів Яр їхнім не став. І за це російські командири добряче поплатяться. Місто залишається під контролем Сил оборони України. Якщо Часів Яр вони б захопили, тоді вони мали би більший такий вогневий контроль саме цих двох агломерацій, тому що вони перебувають вже безпосередньо в низині. Вони би тоді вийшли би на оперативний простір. Також їм вони би завдавали
ураження або порушували, вірніше, нашу логістику, яка перебуває вже за час Яри, за цим саме кряжем. Також в даному випадку вони би мали можливість розширювати свій наступ. Звичайно, вони тоді би вже загрожували нашим силам оборони, котрі перебувають справа і з лівих наших флангів, також безпосередньо. Тобто це таке багаторівневе значення має часів Яр. Він свого роду це дійсно фортеча. Одночасно часів Яр він стоїть на неможливості їм виконати найперші там їхні заявлені задачі для СВО. Це коли вони казали, що вони мають вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. І просуватися вглиб території України. Часів Яр – транспортний вузол, з якого відкривається дорога на Константинівку. З Константинівки – шлях на Покровськ. Ще одну потенційну ціль ворога. Буде тиснути, тому що це то місто, яке фактично є ключем для до тої конгломерації, яку ми знаємо, це і Слав'янськ, і Краматорськ, і в них задача як стояла, так і стоїть. Вони хочуть вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Це для них в пріоритеті. Тому поки в них є команда, вони будуть тиснути. На цьому напрямку ситуація дуже складна, зізнаються військові. Нині захопити місто окупанти намагаються з усіх боків. Тиснуть на ближні Кліщівку та Андріївку. Але поки що їхні потуги не надто успішні. Тут цілодобові стрілецькі бої, артилерійські перестрілки, працюють дрони та авіація. Кількість обстрілів поблизу Часового Яру наприкінці квітня зросла на 200%, пише Інститут вивчення війни. Та попри це наші оборону тримають міцно, до міста ворога не впускають та дають відповідь. Ворог несе втрати, але він розуміється, з якою метою він намагається зламати спротив українського війська в районі Час-Яра. Бо Час-Яр на перспективу для російських генералів буде виглядати дуже привабливою пропозицією щодо створення плацдарму для подальших атак в напрямку міської агломерації Слав'янська та Краматорська. Тому ворог, не жалкуючи підпорядкований собою склад, рушає вперед, несе втрати. Ситуація край складна, і я думаю, що така складність обумовлена тим, що ми поки що не маємо достатньої кількості артилерійських боєприпасів, зокрема з касетної бойової частини, щоб буквально викошувати той самий ворожий особовий склад. І така тенденція може ще спостерігатися, починаємо ще на ближчі 2 тижні, допоки масштабні партії озброєння, боєприпасів не надійдуть у бойові порядки українського війська. Щоб втримати часів Яр, ЗСУ вкрай необхідна західна зброя та більше особового складу, кажуть військові аналітики. Без підтримки резервів Україна може втратити місто. А нині там залишається понад 500 цивільних українців. З кожним днем все складніше і складніше завозить гуманітарну допомогу, тому що всі дороги до міста прострілюються ворогом повністю. Тільки вночі чи зранку надається нашим підрозділам поліції, нашим рятувальникам, міжнародним партнерам завести гуманітарну медичну допомогу людям, щоб їх трошки їх підтримати. І з кожним разом ми працюємо в цьому напрямку, щоб переубедити людей, щоб вони виїжджали з міста. Ну, на жаль, дуже мала кількість людей, хто виїжджає. Нині Часів Яр – головна битва війни і символ стійкості української армії. Марта Шикула, 5 канал. Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. І все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума для нас важлива. Ну, а Канада долучається до німецької ініціативи щодо ППО для України. Оттава виділить понад 55 мільйонів доларів на постачання повітряної оборони. Про це заявив міністр оборони країни Білл Блер під час зустрічі з главою Бундесверу Борисом Пісторіусом. Тепер Канада допомагатиме союзникам шукати і постачати системи протиповітряної оборони для України. Міністр оборони зауважив, що канадські військові перебувають у Німеччині у складі групи сприяння безпеці. Вона полегшує передачу Україні військової допомоги і займається плануванням навчань ЗСУ. 17 квітня Німеччина оголосила про ініціативу пошуку ППО для України. До її фінансування долучилась Бельгія. Також тривають переговори з Нідерландами та Данією.
Я дуже радий оголосити, що Канада виділить 76 мільйонів канадських доларів на негайні дії Німеччини щодо ініціативи протиповітряної оборони. Ця ініціатива об'єднує гроші та ресурси міжнародної спільноти для швидкого пошуку та доставки систем протиповітряної оборони та ракет для України. І ця інвестиція допоможе Україні захиститися від жорстоких нападів, які зруйнували лікарні, електростанції та житлові будинки та вбили тисячі невинних українців. Ізраїль завдав нових ударів по місту Рафах та інших частинах смуги Гази, попри заклики міжнародної спільноти припинити операцію. Відмовлятися від атак Ізраїль наміру не має. Тим часом низка європейських країн хочуть уже у травні визнати палестинську державу. Тему продовжить Анастасія Кокалко. Ізраїль не припинятиме наступ на Рафах попри занепокоєння США. Вночі армія Ізраїлю обстріляла один із районів цього міста на півдні Гази. Унаслідок атаки загинув один із командирів бойовиків Хамас. Але є жертви і серед цивільних. Ізраїль завдав ударів по місту протитанковими ракетами та мінометами з танків. Їх вдалося стягнути на східні околиці міста. Захід закликає призупинити операцію, щоб не наражати на небезпеку мирних мешканців. В Ізраїлі ж кажуть, що це ніяк не вплине на стратегічні плани країни. Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу запевнив, що Ізраїль сповнений рішучості. У нашій війні за незалежність 76 років тому ми вистояли маленькою кількістю проти багатьох. У нас не було зброї. Але завдяки великій силі духу ми перемогли. Сьогодні ми набагато сильніші. Ми сповнені рішучості і ми об'єднані проти тих, хто хоче нас знищити. Якщо доведеться боротись самотужки, ми будемо. Якщо треба, будемо боротись і голими руками. Але в нас набагато більше, ніж порожні руки. З силою духу та з Божою поміччю ми разом переможемо. Вашингтон проти цієї операції. Вони поставили на паузу постачання партії боєприпасів Ізраїлю. Однак про цілковите припинення забезпечення поки що не йдеться. Ми вважаємо, що операція в Рафаху послабить позицію Ізраїлю як на переговорах про припинення вогню, так і загалом. Ми вже казали це раніше. Велика військова операція в Рафаху ще більше послабить позиції Ізраїлю у світі, створить дистанцію від партнерів у регіоні, які фактично розділяють погляди Ізраїлю. Побачити поразку Хамас і хочуть змінити його на іншу владу в Газі. Ізраїль не повинен розпочинати велику атаку на Рафах, не враховувавши та не захистивши цивільних осіб, які там перебувають. Ми оцінили ситуацію і призупинили одну партію боєприпасів великої вантажопідйомності. Ми також дуже чітко висловилися щодо кроків, які мають зробити Ізраїль для захисту цивільних, якщо відбуватимуться бойові дії. Ми, звичайно, хотіли б, щоб у Рафаху нічого не відбувалося взагалі. Ми ще не ухвалили остаточного рішення щодо того, як продовжувати роботу з цією поставкою. І я хочу наголосити, що ця поставка не має нічого спільного з додатковим асигнуванням. Тим часом у ЄС підтвердили плани кількох держав у травні визнати палестинську державу. Серед тих, хто вже анонсував, це Іспанія та Ірландія. Однак до них можуть доєднатися й інші держави ЄС, заявив головний дипломат євроспільноти Жозеп Борель, припустивши, що серед них буде й Бельгія. Сам наступ Борель також засудив. Я боюся, що це знову призведе до великої кількості жертв серед цивільного населення. У Газі 600 тисяч дітей. Їх витісняють у так звані безпечні зони. У Газі немає безпечних зон. І міністри обговорюватимуть, як збільшити нашу підтримку. Але на наступному засіданні Ради міністрів закордонних справ політичний вимір цієї кризи буде знову взятий до уваги. У п'ятницю Генасамблея ООН розгляне та ймовірно підтримає заявку Палестини на повноправне членство. У запропонованій резолюції її визнають такою, що має право на вступ. Для цього потрібно буде відправити заявку до Радбезу ООН для ухвалення відповідного рішення. Анастасія Кокалко, П'ятий канал. Додаткових 70 тисяч гривень за службу на нулі ще не отримав жоден військовослужбовець. Про це повідомили в уряді. Пояснили, від ухвалення рішення про виділення додаткових коштів минуло менше місяця, і фізично жоден із бійців не міг перебувати на нулі 30 повних днів. Інформацію озвучили під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Прийшли туди чи не всім складом Кабінету міністрів. Планували говорити про євроінтеграцію та здебільшого запитання нардепів стосувалися нагальних проблем. Слухала парламентарів та урядовців Олена Рибінська.
Міністри у Верховній Раді вперше від початку повномасштабної війни прийшли чи не у повному складі Кабміну. І хоча основною темою години запитань до уряду була євроінтеграція України, чимало запитань у парламентарів стосувалися війни та забезпечення. Додаткові 70 тисяч гривень бійцям на передовій. Ці гроші уряд пообіцяв військовим. Чому немає виплат? Запитання від депутата Олексія Гончаренка полетіло в бік прем'єра та міністрів. Кабінет міністрів прийняв постанову про доплати 70 тисяч гривень військовослужбовцям, які виконують бойові завдання на нулі. Це було відповідно до рішення Верховної Ради від 11 квітня. Сьогодні 10 травня, повідомляю вам, місяць пройшов. Де наказ Міністерства оборони, де виплати? Жодна копійка ще не виплачена. Прем'єр та заступниця міністра оборони пояснюють, виплати додаткових 70 тисяч гривень призначаються бійцям, які провели на передовій 30 днів. І військовим треба ще назбирати ці дні. Всі виплати будуть здійснені у відповідності до чинно діючого законодавства і нормативно-правових актів. Там чітко прописано, що за кожні 30 днів перебування сумарно на передовій здійснюється відповідна доплата 80 тисяч. Відповідно, як тільки військові частини проведуть облік і перші документи по перебуванню протягом 30 днів на передовій будуть подані в Міністерство оборони, такі виплати будуть здійснюватись уже в регулярному режимі. Виплати починаються від моменту, коли військова частина подає на своє вище командування і всі командування, відповідно, через Генеральний штаб на Міністерство оборони перелік осіб, які 30 днів накопичувальним підсумком перебували на передовій. Поки що, з моменту набуття чинності закону, ще жодна особа не могла фізично бути 30 днів на передовій. І ще одне важливе запитання – виплати 15 мільйонів гривень родинам загиблих захисників. Дмитро Разумков зазначає, сім'ї, які зверталися до нього, мають проблеми з отриманням цих сум. До роз'яснення етапності виплат знову взялася заступниця міністра оборони. Спочатку виплачували 15, потім почали виплачувати 3 і всі інші розтягувати по рокам. Суди приймають постійні рішення по тим, хто зник безвісти, щоб їх не визнавати загиблими і не платити 15 мільйонів. Хотілося б зрозуміти, як це відбувається сьогодні, якими сумами, за який термін це йде. Порядок виплат, суми виплат залежить від того, яка кількість родичів претендує на дану суму. В залежності від того, батьки, дружина, діти, до речі, були внесені зміни, виплату мають отримувати також і ненароджені діти, і онуки за відсутності батьків. Збільшилось коло людей, які мають право на отримання виплат. 3 мільйона гривень виплачується у перший місяць рівними частинами між усіма особами, які визначені отримувачами цієї виплати. Далі виплати розподіляються рівномірно на протязі 40 місяців. Не оминули депутати і запитання щодо роботи вже екс-міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова. Напередодні парламент його звільнив. Одначе наживо поставити запитання чиновнику не змогли. Під купол він не прийшов. Нині депутати звертаються вже до прем'єра. Багато ресурсу державно було витрачено на будівництво укриттів, генеруючих потужностей, трансформаторних потужностей. Проте ми не розуміємо чітко, а чи це правильна стратегія? Треба однозначно захищати об'єкти електроенергетики у відповідності до концепції затвердженої країна-фортеця, яка є закритим грифованим документом. Треба закуповувати ракети, тобто треба закуповувати РЕБ, треба використовувати всі наявні засоби захисту нашої інфраструктури, чим ми і займаємося. Міністерство інфраструктури було з перших днів долучено до процесу захисту об'єктів енергоінфраструктури, і це було 22 підстанції, які захищалися другим і третім рівнем захисту. Всі документи були оформлені і приймалося рішення спільно з Генеральним штабом і іншими залученими до цього питання особами. Турбувало народних депутатів і питання дипломатичних відряджень за кордон. Бо вже не раз саме парламентарям від опозиції відмовляли у важливих поїздках. Парламентська дипломатія завжди була дуже важливим і ефективним засобом у загальних зовнішньополітичних відносинах України. Проте останнім часом вона суттєво обмежена. Оскільки виклики у нас, що на європейському, що на євроатлантичному напрямі, дуже і дуже серйозні, у мене питання, коли
уряд скасує незаконну постанову, яка призвела до обмежень парламентських дипломатичних відносин. Подякувати народним депутатам України, нашому парламенту, пану спікеру, віце-спікерам за величезну роботу, пророблену власне в сфері парламентської дипломатії. Ми всі знаємо, розуміємо, скільки було проведено зустрічей, яка була дійсно зроблена титанічна робота. Жодних заборон не може існувати на парламентську дипломатію, їх не існує. Постанови Кабміну регулюють відносини протягом воєнного стану і протягом надзвичайного стану для всіх громадян України. Відповідно, всі громадяни України живуть в тих рамках. Якщо є зауваження, можна звернутися до суду. Згодом вже в кулуарах представники опозиції емоційно коментують слова прем'єра. Прем'єр-міністр достатньо цинічно сказав, що йому невідомі про жодні обмеження парламентської дипломатії в Україні. Ну, можливо, він не знає, які документи він підписує, чи на яких позиціях стоїть зараз його уряд. Унікально, прем'єр-міністр, який підписав розпорядження, яким внесли зміни в порядок перетину державного кордону, по якому тепер всіх депутатів заганяють на керівництво Верховної Ради, яке має підписати кожен раз окреме дозвіл. Висновок такий: година запитань до уряду в усякому разі сьогодні перетворилася в годину брехні від уряду. Сама ж година запитань до уряду стосувалася євроінтеграції і відкриття переговорів про вступ України до ЄС. Профільна віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина, відповідаючи на запитання парламентарів, наголосила: нині Україна очікує на рішення про затвердження переговорної рамки і першу міжурядову конференцію з ЄС. Олена Рибінська, Олексій Тищенко, «5 канал». Заклик повернути Росію на сцену, обурення деяких поляків через одяг Джері Хейл та заборонена символіка на сцені у шведського співака. Цьогорічне Євробачення – це не лише пісні, а й скандали. Що несеться в соцмережах та які шанси в України на перемогу, розповість Марія Дрозд. Пісня «Тереза енд Марія» цьогоріч розриває шведську сцену. Лише за три доби виступ Джері Хейл та Альони Альони у першому півфіналі назбирав понад 3 мільйони переглядів. Глядачі у захваті, як і учасники конкурсу. Мама Тереса, Іва Марія. Шлях до фіналу не був легким. Спочатку на головній репетиції Альона Альона впала, а згодом уже під час півфіналу з'явилася неочікувана перешкода. На конкурсі дівчата виступали під номером 5, одразу після представника Великої Британії. Перформанс співака закінчувався з великою кількістю диму, який не встиг розвіятись і заважав читати реп. Було неочікувано, що в залі палили димові шашки. Було дуже складно дихати, але переможемо. Альона зачитала просто в нереальних умовах. Сама Джері Хейл, тобто Яна Шимаєва, втрапила у скандал через відео місячної давності. Деякі польські користувачі обурилися через це відео Яни у Тіктоці. Вона одягнена у світшот з написом «Бандера Сіага», що поєднує в собі прізвище лідера українських націоналістів та назву модного дому «Баленсіага». Хоча відео Джері опублікувала ще 10 березня, обвинувачення у мережі і заклики не голосувати за Україну посипались тільки зараз. Першими на це звернуло увагу польське видання «Вар Ньюс». Згодом підхопила одна з депутаток Сейму. Цього разу я не буду голосувати за Україну. Якщо Україна просуватиме Бандеру у своїй історичній політиці, це відштовхне Європу, яка має однозначну думку про нацистських колабораціоністів. Націоналістам я кажу ні. У поляків є своє трактування історії, як у нас своє. Якщо ми зараз почнемо обмінюватися претензіями щодо певних історичних персонажей на будь-яких майданчиках, чи на культурних, як Євробачення, чи ще де-інде, то це виглядатиме як мінімум по-дурному. Широкого розголосу серед справжніх фанів Євробачення ця ситуація не набула. Як каже волонтерка медіа-центру Олена Рябічева, ставлення до українців з боку поляків у Мальме вельми дружнє, а дехто навіть не чув про скандальне відео. Вони сказали, що вони взагалі не чули, щоб хтось звинувачував Україну в чомусь. От, польські журналісти. Тут і взагалі були такі слава Україні, слава Україні. Я не помітила ніякого там такого негативного ставлення. Ті, що поляки тут, вони позичали в наших українські прапори і танцювали разом з нами. Проте головний скандал розгорівся на тлі виступу Ізраїлю. Відсторонити країну від участі вимагали учасники пропалестинського мітингу, який зібрався у центрі Мальми перед початком другого півфіналу.
влада Ізраїлю закликала громадян утриматись від поїздки на пісенний конкурс у Швеції. А тим, хто вже там, радили не демонструвати державну символіку і не розмовляти голосно івритом. А напередодні конкурсу необережно висловився виконавець від Німеччини. Своїм інтерв'ю він обурив і українців. Ми просто група людей, які збираються разом і роблять музику. Гасло заходу – об'єднані музикою. Без Ізраїлю і Росії учасники Євробачення вже не об'єднані музикою. Тоді ми – об'єднані музикою, за винятком тих, хто належить до уряду, який робить те, що нам морально не підходить. Я вважаю це божевіллям. Згодом уривок з інтерв'ю видалили, про що редактори зазначили у примітці. А сам співак, наймовірніше, не розібрався у проблемі. Мені здається, що в цьому випадку тут просто якась певна необізнаність грала роль, що для нас, звісно, наша бурхлива реакція зрозуміла на ці слова. Але тут важливіша позиція Європейської мовної спілки, яка і не збирається повертати Росію на Євробачення. І вряд чи колись у майбутньому це відбудеться. Мені здається, що це неможливо навіть після української перемоги чи завершення війни. Галас лунав і довкола запрошеного шведського музиканта Еріка Саада. Його виступ відкривав перший півфінал конкурсу. Виконавець зав'язав на руку арафатку – символ Палестини, хоча знав, що правила Євробачення це забороняють. Скандали не завадили фанатам насолодитися виступами. До речі, чимало іноземців у Мальме в захваті від української пісні. В Україні дуже сильний номер, в неї приспів дуже гарно запам'ятовується. Я думаю, в Україні будуть високі бали. Надзвичайна пісня. Єдине, що ви вже так багато разів вигравали. Дайте нам вже поїхати у відпустку кудись в інше місце. Мені дуже сподобалось. Я чула пісню, дуже гарний виступ був на арені і на ТВ, дуже гарно виглядало теж. Дуже пишаюсь Швецією. Вони успішно все організували. Ой, вони були чудові. В першому півфіналі вони просто підірвали залу. Я пишаюся, ми ще йдемо і на фінал. Це точно тверда п'ятірка. Це дуже потужний виступ. За моїми відчуттями, це один з найсильніших номерів взагалі за всю історію нашої участі, а вона велика, з 2003 року. І ми єдина країна, яка за всю історію проходить фінал. Це теж треба відзначити. І ми єдина країна, яка вже тричі вигравала в 21 столітті. Такого ще не було. Тому, я думаю, п'ятірку ми точно увійдемо. У фіналі в суботу ввечері за кришталеву статуетку змагатимуться 26 країн. Після другого півфіналу букмекери пророкують перемогу Хорватії. Але все ще може змінитися. Джері Хейл та Альона Альона виступатимуть у першій частині гранд-фіналу під номером 2. Марія Дрозд, Маргарита Вородовська, П'ятий канал. Це була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з П'ятим і не перемикайтесь.